І як підготувати свій організм до осені, щоб бути готовим до нових небезпек, пов'язаних з погодою, нам розповість Мілана Баринова, нутриціолог. Мілано, доброго ранку. І перше питання у мене до вас таке. Нутриціологія і дієтологія – це одне і те саме, чи це різні речі? Що це? Нет, это разные. То есть нутрициология, она помогает человеку подобрать питание именно в соответствии с дефицитами каких-то нутриентов, витаминов, минералов, биофлавоноидов, других веществ. И то, что в дефиците, мы стараемся получить через еду, через питание, и нутрициолог в этом помогает. А як ви визначаєте, що не вистачає якихось нутрієнтів? Це потрібно аналіз крові здавати, чи в принципі по тому, як людина харчується, вже і як виглядає, вже зрозуміло, чого не вистачає? Во-первых, есть некоторые вещества, которые можно проверить по анализу крови, например, витамин D. Есть диагностика, например, по языку, по ногтям. Если, например, человек обращается с проблемой выпадения волос, это тоже симптом. Это может быть, например, дефицит железа. И вот по симптоматике, по некоторым анализам, по жалобам можно уже определить, чего не хватает организму. Але ж є якась така, як то кажуть, загальна температура по палаті, чого здебільшого не вистачає людям, тим паче восени, коли починаються морози. Як себе підготувати? Ну, на самом деле, люди очень сильно дефицитны по витамину D. Казалось бы, солнышко, лето. Но вот лето заканчивается, и по анализам я вижу, что очень много людей дефицитны именно по витамину D. Это связано с тем, что мы все солнечное время проводим дома, в офисах, на работе. То есть мы не получаем вот эту порцию солнца. Во-вторых, даже когда мы загораем, где-то отдыхаем, мы пользуемся кремом. Крем блокирует поступление витамина D, и, соответственно, вот даже по витамину D мы дефицитны. Еще витаминами для иммунитета, да, вот для осени, для зимы, являются витамин А, витамин С, я думаю, многим известны, и такой минерал, как цинк. Цинк, на самом деле, он останавливает репликацию, то есть деление практически всех известных вирусов. То есть вот С, Т, А и цинк. Продаються в аптеках такі цілі вітамінні комплекси. Чи можна їх брати, вживати? Вони допомагають чи можуть навпаки зашкодити? Витамінний комплекс, він збалансований, але, як правило, там каких-то окремих вітамінів, мінералів може бути мало. Да? Тобто чоловіку, наприклад, потрібна більша доза вітаміна D. Да? Тобто він, в принципі, може приймати тоді комплекс, но дополнительно принимать витамин D. Или в составе витаминного комплекса может быть не витамин А, а бета-каротин. И это разные вещи. Да? То есть бета-каротин и витамин А – это не одно и то же. То есть надо обращать внимание на в какой форме витамины. Активная есть, неактивная форма витаминов. И уже тогда подбирать то, что подходит больше каждому человеку. Мілано, давайте зараз з вами послухаємо, як готуються кияни до осені і чи звертають на каротини і не каротини, і чи п'ють вітаміни. Давайте. Як ви підвищуєте свій імунітет до осені? Ми не кияни, але дотримуємося карантинних заходів, вживаємо побільше вітамінів і обмежуємо спілкування. Це від цього зростає імунітет? Ну, від цього менше способів заразитися. А восени, як у вас зростає от ризик там от захворіти на щось, як ви по собі знаєте? З настанням холодів зростає ризик захворювання ОРВІ і інших таких пов'язаних з цим супутніх захворювань. Не привикати. Не привикати? Ну так. Да. Я думаю, що якщо було весною, так і б і осінню. Тобто ви нічого там, фруктів, може, там, вітамінів більше не вживаєте ніяких там? Ну, як є своє є, так їм, а якщо нема, так не їм. Я тільки пользуюсь своїм домашнім. Звісно, здоров'я дуже важливо. Що саме робите? Займаюся спортом, правильно питаюсь,
та робота, загружений день, то приходиться перекусувати швидко. Все. А як ви переживаєте, от, коли приходять холода у нас, ну, от, зокрема? Дуже сподіваюся, вони скоро настануть. Я не люблю жару і мені більше холода. На таку пенсію не дуже то підвищує, чесно. Фрукти всі дуже дорогі, а я вже пенсіонер, так що не можу дозволити собі. Ну так, покупаю іноді, звісно, ну в обмеженому кількості. А осінь, от холода, коли приходять, як ви переживаєте ваш організм? Ну, вроді би нічого поки що. Да. Так, нічого. Буває простудними захворювання, там хворію, ну, вже возраст такий, мабуть. Ми їмо багато корисних фруктів, овочів. Ми засмагаємо, ми насолоджуємося життям. Ще питання? Скажіть, а під час засмаги, кажуть, імунітет навпаки падає? Треба користуватися правильними маслами та кремами. Скажіть, а під час осені, от, та я бачу дуже гарно, під час осені як організм ваш переживає похолодання? Ви знаєте, стресово. Для мене це стресово, тому що я взагалі не люблю осінь. Це не для мене. Це вітаміни. Вітаміни, да. Якісь біодобавки, але корисні такі. Обов'язково імбір. Імбір, чай з імбірем. Цитрусові якісь продукти теж, фрукти, да. І ходити більше на вулиці, тому що вітамін Д, скоро його не буде вже. Як борюсь з холодним стресом? Ну, допомагають подружки. Разом приходимо додому, п'ємо чай з медом, ну, так. Скажіть, а восени, от ви частіше хворієте? Ну, помічали за собою, як ваш організм на холоди реагує? Не помічала, тому що сама роблю вітаміни, стараюсь кожного ранку вживати їх, тому все добре. Мілано, почули також, що хтось вживає БАДи, біологічно активні добавки. Їх варто вживати чи ні? Здесь, опять-таки, необходимо подбирать индивидуально. Да? То есть должна быть персонализация, и уже человек, опять-таки, по симптоматике, по диагнозам, по жалобам, по анализам, ему можно подобрать биологически активные добавки в том числе. А що говорить нутриціологія з приводу харчування? Ми то, що ми їдимо. І що стосується імунітету, то він на 70% у нас, скажімо так, живе в нашому кишечнику. Тому вот в сюжеті багато правильно говорили, і багато знають, що де брати, да, вітаміни, мінерали, це овочі, фрукти, ягоди. Але дуже важливо ще, що не кушати. И на сегодняшний день настоящая катастрофа, пандемия – это количество сахара и сладкого. Да, то есть при употреблении сахара, сладкого, наступает иммуносупрессия на 4 часа. Да, что такое иммуносупрессия? То есть ваш иммунитет отключается. И вот вы представляете себе ребенка, который на завтрак съел десертик, что-нибудь сладкое, на обед, вечером ему бабушка дала, и вот 12 часов ребенок, грубо говоря, без иммунитета, и он хватает, естественно, инфекции очень легко. Поэтому здесь еще очень важно не только кушать правильные продукты, но и не кушать мучное, сладкое, сахар, вот такие продукты. Зрозуміло, дякую, почули про цукор. Я просто хочу уточнити, а це цукор, це, наприклад, якщо з'їв шоколадний батончик, то після цього одразу зникає імунітет, чи це залежить від кількості? Завжди читайте состав, завжди. Тобто можуть бути не тільки навіть написано вот в составі сахар, цукор, да? А може йти глюкозний сироп, якийсь кукурузний сироп. Зараз дуже багато, навіть така є маркетинговий ход, да, коли пишуть без сахара, а читаєш состав, а там сиропи. Это тоже очень негативно отражается на нашем здоровье, поэтому прежде всего необходимо читать состав. И что касается шоколада, чем больше процент содержания какао, тем лучше. И чем меньше в составе непонятных каких-то слов, тем тоже лучше.
Зрозуміло. Тобто потрібно, як завжди, бути в усьому уважним і в усьому розбиратися. А якщо ні, то звертатися до спеціалістів. Мілана Баринова, нутриціолог, була з нами на зв'язку.